Вітаю, ви дивитесь лайв-студіо «День». Ми розпочинаємо роботу в прямому ефірі. І цю інформаційну годину розпочинаємо з найгарячішої теми. Путін підписав укази про визнання так званих ЛНР та ДНР незалежними суверенними республіками. Про підписання указу президент РФ повідомив ближче до ночі 21 лютого у відеозверненні. Він зробив майже 30 хвилин екскурс в історію. І зробив багато абсурдних заяв, зокрема, що сучасна Україна створена Росією за рахунок відторгнення частини її історичних територій, а Крим був насправді нам подарований. Згодом стало відомо, що Путін доручив вести в Ордло російські війська. А нещодавно зранку стало відомо, що Росія визнає незалежність окупованого Донбасу в межах теперішніх окупованих територій. Пізніше вони ж самі почали це спростувати. Також Пушилів, голова так званої ДНР, підписав указ про мобілізацію громадян 95-2004 років народження. У документі вказано, що призовників направлять на військову службу в резерв командування Народної міліції ДНР. На зв'язку з нами Володимир Пікузо, керівник програми ВПК та оборона Українського інституту майбутнього. Пане Володимире, вітаємо вас. Доброго дня. Дякую, що долучилися до нашого прямого ефіру. Вчора ми всі слідкували за те, що говорив пан Путін. Хочу зараз спитати, що ви скажете. Ваш коментар, будь ласка. Такі у вас сумбурне запитання, я спробую на нього відповісти, якомога детальніше та влучніше. На мою особисту думку, те, що відбулося вчора, це один з найкращих варіантів розвитку подій, які відбувалися останнього місяця. Тобто на сьогоднішній день вже Україна може чітко розуміти, що найближчий час Київ бомбити ніхто не буде. Володимир Путін фактично відкрив свої плани. Володимир Путін показав, що він, що йому потрібна точка входу в Україну. Ця точка входу – це ЛДНР у існуючих на сьогоднішній день межах. Тобто, я не думаю, що на сьогоднішній день, там, найближчі дні, а й навіть місяці, буде йтися про відновлення меж ЛДНР у межах адміністративних кордонів областей Донецької та Луганської. Тому ми маємо, як і раніше, заморожений конфлікт, який дещо був ескальований вчорашніми інформаційними приводами, називаємо їх так. Але я думаю, що всіх зараз хвилює питання, чи чекати повномасштабного вторгнення? Немає підстав вважати, що воно стало більш реальним, ніж було раніше. Тобто, просте риторичне запитання, що заважало Володимиру Путіну ввести війська на територію України, на територію нових неокупованих областей і без цього наказу? Цей наказ не полегшує, скажімо так, і не є сигналом для введення регулярних військ на території, що підконтрольні Україні на сьогоднішній день. Це більше хід інформаційний, знову ж таки, це підготовка російського суспільства до якихось нових кроків російської влади. А можливо, це може говорити про якийсь несталий стан, настало положення самого Володимира Путіна в російських елітах. Тому що, зверніть увагу, Радбез Російської Федерації транслювався начебто у прямому ефірі. Про це теж йдуть чутки, про це йдуть спори, суперечки. Але була трансляція засідання Радбезу Російської Федерації, де кожен міністр на камеру підтримав визнання ЛДНР. Таким чином, кажемо, що ніщо так не сплачує людей, як спільний злочин. Володимир Путін змусив своїх міністрів на камеру зізнатися у міжнародному злочині. І це є запис для Гаазького трибуналу у майбутньому. Таким чином, це може говорити про нестабільність становища самого Путіна серед російських еліт. І таким чином він їх пов'язує, він їх знову підкоряє своїй волі. До речі, Росія не може визначитися щодо меж ОРДЛО. Про що це свідчить? Особи, що надають коментарі, не можуть визначитися. Росія давно вже визначилася, і наше завдання просто дочекатися офіційного рішення російського парламенту.
Я думаю, на мою думку, Росія на сьогоднішній день не піде на те, щоб визнавати межі ОРДЛО в межах адміністративних територій Луганської та Донецької областей, і ми матимемо просто заморожений конфлікт, як я вже і говорив. Єдине, що зміниться, це військовослужбовці Російської Федерації надінуть свої погони, шеврони і будуть там на офіційних засадах. Вони і так там є. Російська Федерація і так торгує з ЛДНР. І нещодавнє розпорядження Путіна про можливість закупівлі, здійснення державних закупівель на території ЛДНР свідчить про те, що Кремль де-факто визнав самостійність цих республік вже давно. А вчора це було зроблено під камери, з цього було зроблено політичне міжнародне шоу. Його наслідки будемо бачити найближчим часом, але на сьогоднішній день найголовніше, що Україна отримала, це інформацію про найближчі плани Путіна. І в них, очевидно, не входить бомбіжка Одеси, Херсона, Харкова чи Києва. А скажіть, чи правильно я зараз розумію, тепер Путін може виправдовувати будь-які обстріли тим, що захищає ці псевдореспубліки? Ну, от зранку, наприклад, окупанти обстріляли Щастя, пошкоджений будинок. Путін і так виправдовував свої бойові дії тим, що він захищає населення цих республік. Тобто раніше Путіну було ще зручніше це робити, тому що він захищав російських людей, російськомовних людей, російських громадян на території цих республік. Тепер він буде захищати чужі, по суті, республіки. Тобто чисто дипломатично, чисто політично буде важко говорити про те, що Путін більш легітимний на сьогоднішній день на території тих республік, ніж це було раніше. Зеленський вчора записав звернення, у якому сказав, що ніхто нікому не віддає Донбас. Але який сенс у цих словах? Що це змінює? Ну, давайте будемо об'єктивними. Президент записував це звернення вночі. Президент записував це звернення з коліс. Президенту потрібно було заспокоїти суспільство. Найголовніше, що є в цьому зверненні, що не було сказано напряму, але що є в цьому зверненні, це те, що Україна здатна захищати свої кордони і буде це робити на професійному рівні, як дипломатичному, так і військовому. В Україні дуже потужна армія. 260 тисяч військовослужбовців – це 22-га, якщо я не помиляюсь, армія за чисельністю у світі. Ми попереджаємо Канаду та Польщу. Україну будуть захищати професійні військові. Таким чином президент заспокоїв суспільство. Тому що на сьогоднішній день в суспільстві ходять розмови, що кожен з нас візьме автомат та піде вбивати окупантів. Цього просто не потрібно. Україну захищатиме професійна армія. Вчора у соцмережах були відео автопробігів та радощів людей з приводу того, що зробив Путін. Чи настало і це мотивацією до його дій? Бо якби люди там показували, що готові відбивати наступ, чи зважався б Путін на таке? Путін набагато більш прагматична людина, ніж нам може здаватися, і в нього все прораховано набагато більш чітко. І тому, на мою особисту думку, реакція, яка була абсолютно прогнозована, реакція жителів ОРДЛО, вона не могла бути реальним чинником прийняття такого рішення. Тобто за цим рішенням стоять більш вузькі, більш особисті інтереси Володимира Путіна, в тому числі і в політичному просторі Російської Федерації. А Пошилін вже видав указ про... Так, пан Володимир. Враховуючи те, що вибори не цього року, отримувати таким чином бустерну дозу нового електората було недоцільно. Таким чином за цими діями стоїть або особиста небезпека Володимира Путіна або непорозуміння серед еліт. Ще таке питання. Пошилін вже видав указ про мобілізацію громадян 95-го і 2004-го року народження. Чи зміняться настрої тих, хто радів, та чи не втечуть люди звідти? По-перше, ми не розуміємо, чи справді люди раділи. Ми бачили записи, але ми не знаємо, що відбувається на території ОРДЛО.
ми повинні розуміти, що ОРДЛО знаходиться в інформаційному вакуумі. Як зсередини вони не отримують інформацію об'єктивною, так і ззовні ми не маємо об'єктивної інформації про настрій людей. Тому що багато кажуть особистих знайомих, журналістів, які мають знайомих на території ОРДЛО, вони кажуть, що люди там нещасливі. І їх не може зробити щасливим перспектива найближчої ескалації саме в їхньому регіоні. А ескалація, очевидно, в регіоні ОРДЛО буде на сьогоднішній день. Хоча і немає офіційних підтверджень щодо заходження російських колон на територію ОРДЛО сьогодні вночі. Я пам'ятаю, як Верещук... Чи зміниться настрій, вибачте, чи зміниться настрій під час мобілізації? Звичайно, він зміниться. Все ж таки для людей, для будь-якої людини інстинкт самозбереження, інстинкт виживання є найголовнішим. І коли щось ставить під сумнів, під загрозу їхнє особисте життя, то це змінює їх відношення до того, що відбувається. Я пам'ятаю, як Верещук говорила про м'яку силу, про те, що ці люди не потрібні Україні. Ну, вчора ми бачили іншу картину, і ви вважаєте, що все ж таки це не те, що фейкова інформація, це справді, але це зовсім не та кількість людей, яка дійсно раділа за те, що ЛНР та ДНР признали, так? Визнали. Мені хочеться так думати. Мені дійсно хочеться так думати. І ну, ми можемо про це філософські питання. Ми не можемо стверджувати щось конкретне. Ми можемо говорити, наприклад, що люди раділи хоч якісь ясності. Тобто люди були поза законом Російської Федерації, поза законом України. І тепер їм сказали, все, ви самостійні. І може і це викликало радощі. А може це просто була напівтеатральна постановка для російського телебачення. Почули вас. Дякую, пане Володимире, за те, що доєдналися до нашого прямого ефіру. І спасибі вам за ваші відповіді. Володимир Пікузо, керівник програми ВПК та оборона Українського інституту майбутнього, був з нами на прямому зв'язку. А тепер маємо можливість почути Дарину Романенко, керівницю громадського центру «Друкарня» зі Слов'янська. Пані Дарино, доброго дня і дякую, що долучилися до нашого ефіру. Доброго дня, вітаю. Тож, пані Дарино, які тепер настрої у Слов'янську? Яка зараз у вас там ситуація? Ситуація стабільна. Сьогодні вранці я взяла, як завжди, каву, круасан, пішла в офіс. І, звичайно, що відчутно стурбованість серед місцевого населення, але все ж таки життя продовжується, не дивлячись на спічі Володимира Путіна. Чого ви особисто очікуєте далі? На ваш погляд, яка буде ситуація? Я боюсь робити якісь конкретні прогнози, але я адвокатую за те, що, щоб люди і захист їх прав на життя у безпеці, були під захистом. Наразі відбувається ситуація, коли вже декілька тижнів продовжуються обстріли вздовж лінії розмежування. При цьому не треба забувати, що лінія розмежування – це не no man's land, там живуть до сих пір люди, діти, жінки та чоловіки, які зараз потерпають щоденно, щогодинно від обстрілів. І насправді це серйозна гуманітарна проблема, з якою ми зараз стикаємося, яку можна порівняти хіба що з 2014 роком. Мої опасіння такі, що я боюсь, що справді лінія розмежування буде через це нещодавне визнання ОРДЛО як незалежних республік, де-факто республік, що лінія розмежування буде просуватися більш всередину Донецької, Луганської області. І в цьому випадку справді треба буде повністю змінювати архітектуру надання гуманітарної допомоги місцевому населенню. Крім того, до мене доходить інформація з непідконтрольних територій від людей, молодих людей, які не хочуть вступати в лави військових так званих республік. Вони не хочуть віддавати своє життя за молоді республіки. І питають мене про допомогу з їх евакуацію до України. Водночас те, що відбувалося на непідконтрольних територіях, евакуацію, з моєї точки зору, назвати неможливо. Це депортація місцевого населення. І не треба забувати, що все ж таки на непідконтрольних територіях також до сих пір проживають громадяни України. Але ми вчора з вами всі бачили, як місцеві жителі
радувалися тим, що все ж таки визначила ЛНР та ДНР. Скажіть, будь ласка, чи це ті люди, які не хочуть зараз вступити до Збройних сил? Ні, я сумніваюся, що це ті самі ж люди. Все ж таки, ну, не треба також вимірювати. Та інформація, яку ми зараз отримуємо від медіа з непідконтрольних територій, вона справді відповідає картинці кремлівської пропаганди. І голоси простих місцевих жителей, ну, звичайно, ніхто не почує. Але давайте пам'ятати, що конфлікт триває вже 8 років, і за цей час виросло ціле покоління людей, яким було там на початок конфлікту десь 12-13 років, зараз їм вже 20, да, або 19. Вони не обирали жити в ДНР чи ЛНР. І саме тому вони не хочуть вступати до лав військових там і, ну, жертвувати своїм життям заради визнання де-факто територій. Тому тут треба справді розрізняти між пропагандою та реальністю. Пушилін вже видав указ про мобілізацію громадян 95-го та 2004-го року народження. Ви трохи про це розказали. Скажіть, будь ласка, що взагалі про це чутно і що кажуть люди? Ну, чутно, що люди цих років народження вже переховуються на незнайомих адресах, не за місцем своєї так званої прописки, для того, щоб уникнути потрапляння в воєнкомат. Тобто ходять по квартирах, забирають чоловіків на вулицях, не випускають їх за територію ДНР, ЛНР. І насправді, ну, це є також грубим порушенням взагалі прав людини, але так, ситуація така, що забирають просто всіх. І навіть деякі контакти там з моїх контактів вже справді навіть надіслали до самої лінії розмежування зі сторони непідконтрольної території. Причому вони відрізали також всі можливості для так званого дезертирства, тобто уникнути цього призиву неможливо. Ну і ще таке питання, трохи поговорили, хочу більш розгорнуту вашу відповідь. Скажіть, будь ласка, Росія не може визначитись щодо меж ОРДЛО. На ваш погляд, про що це свідчить і чи спеціально затягують весь цей процес? Це ж свідчить про зростаючі апетити Кремля, це свідчить про те, що, вочевидь, всередині Росії, ми всі знаємо, що всі конфлікти, які були спричинені Російською Федерацією з часів розпаду Радянського Союзу, дуже часто відволікали від проблем всередині країни. Да? Тобто ми знаємо, що в Росії була проблема дуже серйозна з ковідом, економічна рецесія, відсутність якихось нових здобутків, так би мовити. І тому мені здається, що наразі для того, щоб знову ж таки відволікти увагу суспільства в Росії, ці апетити будуть збільшуватися, на жаль. І, на жаль, знову Україна стала ціллю цих імперських апетитів. Ну і щодо вчорашнього спіча Володимира Зеленського. Хочу почути вашу думку. Володимира Зеленського чи Володимира Путіна? Путіна, вибачте, будь ласка, Володимира Путіна. Якщо чесно, мені настільки було огидно це дивитися. Я за освітою історик, я навчалася в Німеччині, і мені на моменті перекручування історичної правди стало просто огидно, я вимкнула цей спіч. Мені здається, що не треба придавати цьому занадто велику увагу, тому що це насправді спіч людини, диктатора, яка вже, ну, вижила з розуму. Почула вас. Дякую, Дарино, за те, що доєдналися до нашого прямого ефіру. Спасибі вам за коментар. Дарина Романенко, керівниця громадського центру «Друкарня», була з нами на прямому зв'язку. Також почули Володимира Пікузо, керівника програми ВПК та оборона Українського інституту майбутнього. Також додам, країни почали масово вивозити своїх дипломатів. Зранку стало відомо, що Держдеп США вивіз своїх дипломатів до Польщі. Грузія також евакуює родини дипломатів. Австралія евакуює співробітників до Польщі та Румунії. Громадянам країни рекомендується залишити Україну.